Він чахнув на очах, а місцеві щодня мріяли про його нове життя. Мов фенікс із попелу, у Ниві Трудовій відроджується спорткомплекс. Це єдиний майданчик на всю громаду, де можна тренуватись. В стінах цього спорткомплексу закарбувались навіки імена не однієї спортивної плеяди. Які роботи вже стартували і хто посприяв втіленню бажання – дивіться далі. Пол гнилий, стіни мокрі, вентиляції немає. Як зараз виглядає спорткомплекс, нам показує голова Нивотрудівської громади пані Ірина. Це головна зала будівлі. За останні роки в цих стінах завмерло спортивне життя. Якщо б ви приїхали сюди взимку, тут було дуже сиро, тут був запах мишами. Заходитись в цьому приміщенні було неможливо. Тепер настав час реконструкції. Вперше за майже півстоліття тут роблять ремонт, оббивають стару штукатурку. Знімають прогнилу підлогу, готують нове покриття. Тут робота кипить вже другий тиждень. Роботи багато дуже. Це у майбутньому роздягальня. Тут вже замінили вікна, підводять останні штрихи в укосах. Вентиляція треба робити. Там в залі вентиляції немає, то воно все розсипається. Кімната далі – душова. Крани оповило павутиння, а на стінах багаторічна іржа. Я ще пам'ятаю, як робила душова, як я тут купався. Хотілося б для наших дітей зробити заново цю душову. Хотілося, щоб спорткомплекс жив. Спорткомплекс «Нива» не один десяток років народжував зірок. Останні декілька років, звісно, з кожним роком хуже, хуже і хуже. Время, працюємо! Поверхом вище відпрацьовують ази боксу – прямі удари. Це нижній, а це боковий. Що найскладніше? Який бити найскладніший? Нижній. Боксує і малий Назар. На секцію, зізнається, привела мама. Я можу по себе постояти, якщо мене будуть толкати, либо бити, либо на мене матюкати, то я можу за себе постояти. Тут займаються діти з найближчих сіл. Тренер з боксу каже, не може натішити, що з'являються комфортні умови для тренувань. Починає змінятися в кращу сторону. Тут дуже багато роботи вже зроблено. Желання дітей, саме головне, щоб було желання дітей. Ви їх тренували, щоб вони ходили, займалися. А в сусідній залі тренування розпочав пан Сергій. У вільний час приходить сюди підтримувати себе у формі, а сам чоловік працює вчителем в школі. Дітям викладає гру на баяні. Я дуже радий за те, що хоч щось почалось робити, тому що село велике, дітей багато. І бажаючих займатися спортом, а не десь там проводити вільний час невідомий на вулиці, то я думаю, що краще займатися спортом. Оживити їх єдину на всю громаду Ниву допоміг голова постійної комісії Дніпропетровської облради з питань сім'ї, молоді та спорту Михайло Кошляк. Піклування про майбутнє громади привело мене до Михайла Анатолійовича Кошляка. Так як він є голова постійної комісії, це з питань сім'ї, молоді та спорту, тому я була впевнена, що він мені не відмовить. Написала листа. Листа мого розглянули, мені перетелефонували, сказали, що коли приїдеш? Кажу, та хоч завтра. Ну, завтра і назначив зустріч. За час Великої війни відремонтовано також спорткомплекси у Зеленодольську, Новомосковську та Дніпрі, а у Жовтих Водах та Гвардійському з'явився сучасний спортивний інвентар. Нива – це вже шоста реконструкція. Нива – один із найстаріших спорткомплексів Дніпропетровщини. Сама ж Нивотрудівська громада Криворізького району – найспортивніша в регіоні. Переможець та призер обласних і всеукраїнських громадівських змагань. Тож тут діло буде. Не сумніваюсь, скоро покажу, який вийшов у нас спорткомплекс. Чекаю на нових спортсменів. Поки йде робота, плани на майбутнє вже у новій залі будує директор спорткомплексу і він же тренер з кікбоксингу. Направлення спортивне дуже сильно, мені хочеться тут розвитку. Тут дуже багато дітвори. Очень много. Да не только здесь, у нас в округе много сейчас детей, потому что отцы воюют, кто потерял отца, поэтому нам остается лишь одно, только заниматься нашей молодежью, потому что наша молодежь – это наше будущее, дальнейшее. Вот. Соответственно, если его не будет, то не будет и нас. Ольга Величко, Олег Родіонов, Open News, телеканал «Відкритий».